Мобільний ветеринарний пункт – пілотний проєкт Нацполіції України. На меті – надати допомогу службовим собакам. За словами працівників мобільного ветеринарного пункту, той обладнаний усім, аби обстежити і надати різноманітні медичні послуги хвостатим правоохоронцям навіть у польових умовах. Наразі такий пункт прямує до зони операції об'єднаних сил. 4 березня на прохання місцевих кінологів зробили зупинку у Дніпрі – прооперувати 4 службових собак. Сьогодні ми оперуємо 4 німецьких вівчарки. Ну, це були застарілі флегмони, застарілі гематоми, які переродились в пухлини. І зараз оці пухлини ми маємо видалити.